Сьогодні він вийшов в цій квартирі, що ви його там бачите? А його відсутність перешкоджає. Він зараз діти, де свої дітей закон України про виконавче провадження. Ніхто нікуди вже не немає ніяких законів в нашій країні. Ну а як? Якщо їх не виконувати, то їх і не буде. Або перешкоджає. Надіюсь, будь ласка, можна вас? Я слухаю вас. Можна ваше посвідчення? Ви хоч своє покажіть, будь ласка, посвідчення журналістів. Я до вас прийду, чого ви кидаєтесь? Я не в кому. Я прийду до вас, не переживайте. Слухай, ваше посвідчення, ми сказали ваше. Я вам покажу своє, ви мені своє, якщо ви не думаєте, що я з вулиці прийшла людина. Зараз вам покажу. Ваш журналіст, попросіть посвідчення цього громадянина. Ви не підказуєте людині, є 18. Ви взагалі хто тут такий? Ви знімаєте, так? Коли був громадянин, який створив конфліктну ситуацію, ви в ньому посвідчення не писали. Я хочу запитати, що вас не запитати.